15:00 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВА. Віталій Півовар. Добрий день. В оточення потрапили близько сотні українських військових у районі Бахмутки на Луганщині. Уже є і загиблі, і поранені. Про це повідомив Геннадій Москаль, голова Луганської ОДА. Позиції українських військових обстрілюють донські козаки з 20 танків, 2 десятків гармат та ПЗРК. Вони переховуються у лісосмузі. Підмога, яка йшла до бійців, потрапила у засідку. Точних даних про ситуацію біля Бахмутки немає, адже до цього місця неможливо дістатися через постійні обстріли бойовиками. Натомість у прес-центрах АТО та РНБО цю інформацію не підтверджують. За їхніми даними, жодного оточення під Бахмуткою немає. Мовляв, ситуація складна, але цілком контрольована. Зараз там тривають бої, але військові отримують підмогу і забезпечені боєприпасами. Наразі там триває бій. Оточенням це не можна назвати, оскільки є можливість підкріплення туди доправляти і прикривати наших військових засобами артилерії, яка працює і на прикриття, і на ураження тих, хто намагається атакувати. За останню добу у зоні АТО загинули 6 українських військових. Про це повідомили у прес-центрі командування «Північ». Загалом же терористи понад 40 разів відкривали вогонь. Такі дані прес-центру АТО. Найскладніша ситуація біля Дебальцевого. Цієї ночі бойовики тричі обстріляли позиції військових. Неспокійний біля аеропорту Донецька. Його вкотре намагалися взяти штурмом. Українські військові атаку відбили. Вночі складна ситуація була в районі Дебальцевого. Там бойовики тричі обстріляли наші позиції, в тому числі застосували реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град» та двічі атакували блокпости сил АТО. В Донецькому аеропорту, який захищають українські військовослужбовці, бойовики під прикриттям артилерійського та мінометного обстрілів намагались штурмувати наші позиції. Ефективними діями атаки бойовиків відбита. Росія стягує військову техніку до Сімферополя та на кордон Криму з Україною. Про це повідомив Дмитро Тимчук, керівник Центру військово-політичних досліджень. За його даними, на території Криму триває накопичення російських окупаційних військ. Зокрема, у Сімферополі сформували окремий артилерійський полк. На його зброєні більше півсотні ствольних та реактивних систем. Це і самохідні гаубиці, і торнадо, і ПЗРК. У районі Перешийка формують групи з окремих полків та артпідрозділів. День жалоби у Маріуполі. Нагадаю, напередодні там загинули 7 мирних мешканців і майже 20 були поранені. По обіді терористи відкрили вогонь по блокпосту українських військових у селищі Сартани, це біля Маріуполя. Спершу стріляли з мінометів, а потім накрили градами. Один зі снарядів поцілив у село і розірвався біля похоронної процесії. Як поводитися у разі терактів? У Полтаві провели спільні навчання рятувальників, правоохоронців і медиків. За легендою, терористи підірвали місцевий завод. У перших навчаннях взяли участь і волонтери. Знешкодження терористів у Полтаві. Теракт, хоча і умовний, але спецслужби викладаються на повну. Після вибуху минули лише лічені хвилини, а спецавто вже заїжджають на територію підприємства, де він стався. Разом із ними – автівки волонтерів. Вони спільно з професійними медиками надають термінову допомогу постраждалим. Моя найголовніша задача – оказати допомогу пострадавшому, допомогти медикам, скоординувати зусилля, успокоїти людину і дати йому першу медичну допомогу. Зафіксуємо, зараз ми зафіксуємо ручку, щоб наш перелом… В плані, як вроді як видно, що похоже перелом, раз він жовтий, значить, треба зафіксувати це все. Кожна із волонтерок пройшла спеціальну медичну програму. Лікарі за 2 місяці підготували 600 волонтерів, готових надати всебічну допомогу. Обіцяють протягом наступних місяців навчити ще 2,5 тисячі волонтерів-медиків. Є створений сьогодні спеціальний тренінговий центр, який має розроблену Міністерством охорони здоров'я програму, і всі волонтери, які хочуть, вони проходять по цій програмі навчання. Якщо говорити по тих розрахунках і по тій потребі, в принципі, треба готувати набагато більше, але ми розуміємо, це ті люди, які хочуть, які мають бажання і які залучаються самі до волонтерського руху. Тобто це тільки початок такої великої роботи. Навчання навмисне ускладнили і максимально наблизили до ймовірної надзвичайної ситуації. Мали безпосередньо ліквідацію надзвичайної ситуації, яка виникла внаслідок терористичного вибуху.
Відверто кажучи, я як керівник державної служби нашої Полтавщини, я задоволений роботою свого особового складу, адже вони працювали злагоджено. Всі ті завдання, які стояли згідно тактичного задуму перед ними, всі ці завдання були виконані і вирішені. Такі навчання потрібні не лише у воєнний, а й у мирний час, переконують у Полтавській ОДА. І запевняють, тренування не коштували бюджету ані копійки. Анастасія Бубкова, ТВАЙ. Комбінезони для українських льотчиків у Василькові. Авіаторам подарували форму, взуття та спеціальну білизну. Скільки коштує спецодяг для пілотів, розкаже Сергій Зленко. Аеродром у Василькові – повітряний щит столиці. Скільки льотчиків тут служить і скільки військової техніки перебуває – це військова таємниця. Сьогодні меценати для військовослужбовців приготували сюрприз. Мабуть, це найкраще. Воно не плавиться і не прилипає до тіла у разі якоїсь екстремальних ситуацій. Одягнути льотчиків запропонували місцеві підприємці. Васильківський бізнесмен Михайло Тітко неодноразово бачив в новинах, як волонтери допомагають бійцям у зоні АТО. Однак про пілотів ніби всі забули. За льотчиків трошки, мені так здалося, наче трошки забули. Але ж льотчики – це завжди була еліта. І вони мають, вони роблять бойові виліти, і вони мають, ну, дійсним чином виглядати, і в них мають також бути забезпечені всім необхідним. Скільки комплектів одягу подарували льотчикам – таємниця. Добраченці тільки розповіли, комбінезон, взуття та протипожежна термобілизна – усе це коштує близько 5 тисяч гривень на одного пілота. Командири зізнаються, були б удячні волонтерам, якби ті одягли і технічний персонал аеродрому. На даний час така ж проблема є і у технічного складу з комбінезонами, з термобілизною, з демісезонними курточками і взуттям. Тому що постійно, знаходячись на морозі, обслуговуючи техніку, це мається деякі проблеми зі здоров'ям. До того ж, на бойові завдання пілоти вирушать у новому одязі, але в радянських літаках. Оновити техніку поки тільки обіцяють. Сергій Зленко, Роман Климчук, ТВАЙ. 17 учасників вчорашньої акції біля Верховної Ради відпустили з міліції. Перед цим склали протоколи та провели профілактичні бесіди. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Водночас досі під вартою лишаються 10 людей. Це ті особи, яких підозрюють у хуліганстві. Міліції вже відомі і організатори цієї акції. Нагадаю, напередодні невідомі балаклава кидали вибухові пакети, петарди та каміння у міліцію. Поранені 15 правоохоронців. У будівлі парламенту прострелені вікна. Прокуратура порушила справу щодо бездіяльності командирів бунтівних частин Нацгвардії. Про це повідомив генпрокурор Віталій Ярема. Нагадаю, у понеділок бійці збунтувалися, втекли з бази у Нових Петрівцях та колоною рушили до адміністрації президента. Вимагали демобілізації. Мовляв, рік уже відслужили, але додому їх не відпускають. У прокуратурі акцію назвали провокацією і пообіцяли розібратися з організаторами. Тепер у діях командирів також шукають ознаки кримінальних правопорушень. Майже половина членів ОВК побоюються за своє життя, твердять соціологи. Вони опитали майже 500 представників окружкомів. З них понад 40% відповіли, що мають про всяк випадок прямі телефони правоохоронців. Серед труднощів, які можуть виникнути у день голосування, в окружкомах називають неякісні списки виборців, черги на дільницях та проблеми із підрахунком голосів. Багато нарікань на формування дільничних виборчих комісій. Час на їхнє створення удвічі менше, аніж зазвичай. Всього лише 15 днів. У персональному спілкуванні з членами ОВК з різних регіонів ми маємо інформацію, що зараз просто йдуть масові заміни в складах дільничних виборчих комісій, особливо керівного складу. Чим це загрожує? Це загрожує тим, що до дня голосування залишилося не так багато часу, і якщо немає керівного складу укомплектованого, який може налагодити роботу виборчої комісії належним чином, то комісія фактично не працює. А вже швидко потрібно одержувати списки виборців, потрібно одержувати буде бюлетені. Близько 50 активістів влаштували автопробіг 4 містами Вінниччини. Закликали людей не голосувати на виборах до ради за кандидатів, які підтримали закони 16 січня. Як реагували на люстраційний автопробіг місцеві мешканці, розкаже Ярослав Марченко. Близько 15 машин з активістами проїхали центральними вулицями містечок Ямполя, Крижополя, Буші і Могилева-Подільського. Місцевим жителям автомайданівці роздавали листівки з закликом не голосувати за колишніх комуністів і регіоналів.
ми їдемо далі, а ви повідомите інші населені пункти про те, які падлюки зараз лізуть знову у Раду. Дякуємо вам за те, що нас вислухали. Боріться, боріться в наших з вами руках майбутнє України. Слава Україні! Головною мішенню автомайданівців була колишня комуністка Оксана Калетник, яка балотується до парламенту у місцевому окрузі. За словами активістів, у неї нібито є маєток у селищі Буші. Проте ані маєтку, ані самої депутатки вони не знайшли. А от у Могилеві-Подільському мітингувальники натрапили на виборчий штаб ще одного кандидата, який був у їхньому люстраційному списку. Юрій Македон на попередніх виборах начебто був технічним кандидатом Калетник. І нині знову балотується до Ради. Потрапити до його офісу активісти не змогли, але обклеїли стікерами вхідні двері і автівку кандидата. Ну, я вважаю, що це правильно, така як така акція, бо вже не знаємо, що кого вже за кого голосувати, кого вибирати, без поняття. Я вважаю, що це нормально. Більшість місцевих жителів підтримують такі акції. Проте є й такі, хто вважає їх недоречними, коли в Україні йде війна. Вони нічого не зроблять ці акції, не зірвуть нам серця. Як це так? Такі мільярди мати не дати на армію, скільки їх там є, 450 депутатів, не дати копійки на армію, а прислати до цих бідних, що вони отримують 1000 гривень пенсії. Самі ж організатори запевняють, роблять це винятково задля інформування виборців. Сенс цієї акції – не допустити в склад нового парламенту регіоналів і комуністів, особливо тих, які голосували за закони 16 січня. Робимо все, щоб люди не наступали повторно на ті самі граблі і не голосували повторно за тих самих кандидатів, які являються олігархами, які приходять тільки, щоб збагатитися до нового парламенту. Після того, як автомайданівці облили фарбою плакати кандидатів, рушили до Кіровограда. Ярослав Марченко, Андрій Радіч, ТВАЙ. Якщо уряд не йде на зустріч профспілкам, то вони йдуть до уряду. Так вирішили їхні члени та вийшли на акцію протесту під Кабмін. Серед учасників – освітяни, енергетики, металурги, залізничники і медики. Кілька тисяч активістів вимагали погасити борги із зарплат та припинити її заморожувати. Та перед деякими працівниками стояла серйозніша проблема – скорочення. Епідеміологи вимагали від Кабміну скасування постанови про ліквідацію СЕС. Однак, за словами голови ФПУ Григорія Осового, головна причина пікету – зубожіння населення. Напередодні Всесвітнього міжнародного дня проти боротьби з бідністю ми прийшли, щоб заявити і про те, що працююча людина не може бути бідною, яка відпрацювала своїх 40 годин на робочому місці, відпрацювала повну річну норму і вона є бідною. Тоді хто ж може бути багатий? Продукти как подорожали, квартплата, все подорожало. Зарплати на одному місці. Надоело вже людям просто. Все, ми вже не можемо. Загалом же акція пройшла без сутичок. За порядком пильнували 20 міліціонерів. Рух по вулиці Грушевського не перекривали. Щоправда, до активістів так ніхто і не вийшов. Адже засідання уряду скасували. Студенти коледжів проти нових умов вступу до вишів. Під Міністерством освіти і науки вони вимагали не запроваджувати ЗНО та не збільшувати термін навчання. Подробиці розкаже Анна Нищенко. Держава ускладнює життя коледжам, а згодом хоче їх знищити. Саме цього бояться студенти спеціалізованих навчальних закладів, які пікетували Міністерство освіти і науки. З наступного навчального року випускники коледжів мають складати ЗНО, аби вступити до вишу. Студенти кажуть, не проти іспитів, але вони мають бути профільними. Я вступав до коледжу на одних умовах, а нам висовують інші. По-перше, ми повинні писати ЗНО, а по-друге, після 4-го курсу коледжу, коли ми його закінчимо, ми повинні вступати на перший курс інституту і платити за ці 2 роки, які вже ми пройшли навчання. Вимагають студенти і не збільшувати їм кількість років навчання. Кажуть, це буде великою проблемою, особливо для контрактників. Їм доведеться шукати додаткові кошти. Перший, другий курс ми проходимо загальну освітню програму. І відповідно на 3-му, 4-му курсі ми просто не маємо змоги здавати ЗНО, тому що знання не профільні, вивітрюються. Наші вимоги – це профільні екзамени. Я навчаюся на бюджеті, мені якби вагомо тільки те, що я втрачаю 2 роки, наприклад, а контрактники, вибачте, вони втрачають ще й велику суму грошей. Підтримати студентів прийшли і викладачі. Стверджують, це далеко не всі нюанси нового закону про освіту. Після прийняття закону про вищу освіту
вирішили молодшого спеціаліста назвати молодшим бакалавром. Молодший бакалавр відрізняється від молодшого спеціаліста тим, що не можна вступати на базі 9 класів. Який сенс тоді абітурієнту йти на молодшого бакалавра, якщо він може зразу піти на базі 11 класу на бакалавра? Тобто через 2-3 роки коледжі просто майже зникнуть. У Міносвіти ж переконують, термін навчання не збільшували. У студентів і далі лишатиметься можливість вступити на другий або третій курс вишу, якщо там звільниться місце. Є ще один варіант – вступити на перший курс, де викладатимуть скорочену програму з 2,5 років навчання. Але яку систему вводити, обирає сам виш. А от вимогу складати іспит чиновники вважають необхідною. Саме вона дозволяє перевірити рівень абітурієнта. Чиновники додають, ця норма не є нововведенням. Вона діяла і раніше, окрім цього навчального року. Умови прийому на 2015 рік вони розроблялися робочою групою з числа представників вищих навчальних закладів, державної інспекції. Було прийнято рішення повернути цю норму вступу за екзаменами. Вона буде така, як була в минулому році. У Міносвіти і науки додають, прислухатися до студентів готові і запрошують до громадських обговорень. Щоправда, наступного року вступати за новими правилами студентам коледжів таки доведеться. Анна Ниченко, Зорян Бень, ТВАЙ. На тлі розмов про майбутній безвізовий режим з ЄС Польща ускладнила процес видачі шенгенських віз українцям. З листопада для отримання короткострокової бізнес-візи необхідно буде подавати додаткові документи. Зокрема, виписку з банку чи дорожні чеки, а також гарантійний лист приймаючої сторони або ж підтвердження бронювання готелю. Раніше усі ці документи необхідно було подавати лише негромадянам України. В Гонконзі нові сутички демонстрантів з поліцією. Правоохоронці намагалися з силою розігнати протестувальників на одній з центральних вулиць. Поліція використала проти них сльозогінний та перцевий гази. Затримали 45 людей, які заважали розбирати барикади та чинили опір. Територія, зайнята учасниками парасолькової революції, поступово скорочується. Разом із тим, в урядовому кварталі лишаються близько 1000 активістів. Матері загиблих у Беслані школярів позиваються до Росії у Європейському суді з прав людини. 450 заявників стверджують, що російська держава порушила право дітей на захист і життя. А також, що влада навмисне знищила докази і не провела належного розслідування трагедії, щоб зняти із себе відповідальність. Нагадаю, 10 років тому під час свята 1 вересня у Бесланській школі терористи захопили понад 1000 заручників, більшість із яких були діти. Під час штурму школи російськими військами третина з них загинула. А от друга особа Росії Дмитро Медведєв нагрубив Обамі. Російський прем'єр заявив, що президента США – аберації, тобто відхилення у мозку. Усе це через заяву Обами про те, що Росія – це загроза людству. Раніше американський лідер, перераховуючи світові загрози, на перше місце поставив лихоманку Ебола, на друге – Російську Федерацію і на третє – терористичну ісламську державу. Це печально, це якась аберація в мозках. Ну, яка тут може бути перезагрузка? Нужно відгрести від цього всього. Вернутися к нормальній позиції – хотя бы к нулевой позиции, а уж только после этого рассуждать о том, как мы будем развивать отношения в будущем. Далее новини спорту. Дякую, що дивитесь.